Свято наближається. Увесь світ вийшов на фінішну пряму підготовки до Різдва. З нетерпінням чекають 25 грудня і в Івано-Франківську, адже саме цього дня місцева радіостанція «Західний полюс» відзначатиме свій 18-й день народження, до якого підійшла у всеозброєнні. Минає рівно рік відтоді, як хвиля 104 та 3 FM змінила свій звичний формат на європейську музику. А в світлі подій, які супроводжують завершення 2013 року в країні, саме такий підхід до формування плейлистів виявився найдоречнішим. Ми уже рік рухаємося у ритмі Європи, чого й бажаємо Україні. Уже рік на Західному полюсі грає європейська музика. Таку музику ви можете почути тільки у нас. Дуже багато ми відкрили для івано-франківців європейських виконавців і хочемо, щоб Європа відкрила і нам свої двері. Музика звідусіль. Часто мовою оригіналу, а також численні новорічно-різдвяні хіти. Не лише вони створюватимуть святковий настрій слухачам Західного полюсу у день його народження. В ефірі з'являться усі ведучі, як добре відомі в місті ветерани цієї легендарної хвилі, так і новачки. Добрі традиції не зраджуватимуть. Найвідданішим прихильникам Західного полюсу презентуватимуть чимало подарунків. Прийнято на Західному полюсі, ми в цей день даруємо подарунки. Даруватиму любому набагато більше, ніж приймати. І цього року ми, крім того, що придумали цікаві квести, конкурси, сумно не буде 100% з самого ранку до самого вечора, і ще поставимо декого на лижі. Лижі – це буде один із призів від наших класних спонсорів, наших друзів, які так само нас вітають завжди. Особлива сторінка відзначення 18-ліття радіо «Західний полюс» – це квест у прямому ефірі впродовж усього святкового дня 25 грудня. Найкмітливіші та найпруткіші матимуть шанс здобути право на участь у фінальній лотереї, головний приз якої – телевізор. До речі, з його допомогою ви зможете слухати й улюблену радіохвилю, адже технічному прогресу немає меж, як і святковому настрою.